В Україні створюють національне військове меморіальне кладовище. Про це поговоримо з першим заступником міністра у справах ветеранів України Олександром Порхуном. Олександре, вітаю вас. Дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. І одразу питання, як рухається цей проект, які строки? Давайте подробиці розкажемо нашим глядачам і слухачам. Будь ласка. Доброго ранку. Так, Міністерство у справах ветеранів України дійсно займається побудовою національного військового меморіального кладовища. Наразі затверджена ділянка, на якій в майбутньому буде створено національне військове меморіальне кладовище. Створена державна установа при Міністерстві у справах ветеранів, яка безпосередньо буде займатися будівництвом даного кладовища. І безпосередньо Міністерство проводить роботу саме по передачі земельних ділянок в державну установу при Міністерстві у справах ветеранів України. Олександре, чому це важливо, на вашу думку? І якщо можна, якісь деталі, де саме буде воно знаходитися, хоча б приблизно. Будь ласка. Це важливо, тому що наші воїни боронять незалежність нашої країни, і ми, як громадяни України, повинні гідно шанувати. Тому що вони живуть в наших серцях, поки ми їх пам'ятаємо. І для цього було розроблено проект закону України, в подальшому він прийнятий Верховною Радою України, підписаний президентом, що дали змогу Міністерству у справах ветеранів України розробити проект для побудови національного військового меморіального кладовища. Ми перш за все повинні шанувати воїнів, які віддали за незалежність нашої держави найцінніше – це своє життя. Ділянки, які розглядаються під забудову національного військового меморіального кладовища, це безпосередньо на проспекті Броварському Дніпровського району міста Києва. І коли за вашими розрахунками воно має бути відкрито? По нашим розрахункам, по тому плану графіку, який ми розробили, затвердили в Кабінеті Міністрів України, це безпосередньо ми розраховуємо відкриття і початок поховання на першій черзі національного військового меморіального кладовища в кінці осені цього року. Олександр, таке делікатне. І далі будемо продовжувати, завершувати будівництво цілого комплексу національного військового меморіального кладовища. Хочу роз'яснити першу чергу в кінці осені, щоб це не звучало, що ми за півроку побудуємо все національне військове меморіальне кладовище. Дякуємо дуже. Це був Олександр Порхун, перший заступник міністра у справах ветеранів України. Говорили про велике меморіальне військове кладовище, яке планується запровадити в Києві.